Вітаю, мої любі! З вами, як завжди, Тиролін та відео, яке я обіцяла випустити наступне. Думаю, ви розумієте, що цей ролик буде розмовного типу, проте з приємними новинками у вигляді фото. Тож, поїхали розбиратися. Дуже довго думала над створенням цього ролику, адже раніше ще десь приблизно місяці два тому амбасадори і бета-тестувальники нам повідомили про те, що персонажі випустять таких, яких ми їх бачили до цього. І, коротше, я ніби трішки розчарувалася і було так трішечки сумно, адже всі пам'ятають перші спойлери, вони були дуже сильно товстими. Я вибачаюсь зарані, якщо вам це подобається, це, ну, абсолютно нормально. Я, чесно кажучи, так само хотіла би прибавити у вазі, але, на жаль, і не можу це зробити. Але саме от ігрові персонажі для мене от прям як такі ідеальні персонажі, з якими я б хотіла грати. От не знаю, чомусь у мене таке от враження про те, що мій аватар має бути худенький. Але, коротше, думаю, мене, як і більшість гравців, просто бомбануло. Надіюсь, ви мене зрозумієте або думаєте так само, як і я. А проте я вже якось змирилася з тою думкою, але ж знову ж таки два місяці тому, приблизно, я не пам'ятаю, коли точно, повідомили про те, що спочатку наших персонажів додадуть такими, які вони є, а вже потім, по ходу поточних якихось нових оновлень, будуть нам їх трішечки видозмінювати і робити більш ідеальними. Я шукала цю інформацію офіційно, і, здається, на цьому тижні чи на минулому, чесно кажучи, не пам'ятаю, нам розробники додали блог на червень. І тому зараз трішечки розберемося, що там цікавого вони написали. І, відповідно, по-перше, ми розберемо про форми тіла. Тож, цитую. Персонаж матиме оновлені пропорції і 6 доопрацьованих тіл. Наразі ми не можемо надати більше 6 форм, оскільки нам потрібно мати можливість підтримувати гравців на низькопродуктивних та мобільних пристроях. Але наша система дозволяє нам додати більше у майбутньому. Ми вирішили обмежитись кількома типами тіл, щоб підтримати більше гравців. Все ще є велика кількість гравців, які не мають відеокарти з новітніми 3D-технологіями, необхідними для нового персонажу. Тож у цьому випадку нам потрібно балансувати між вибором та доступністю гри. Тобто, надіюся, ви розумієте, що це значить, у кого слабенькі трішечки компи, у тих персонажі нібито не будуть підтримуватись. Я не знаю, чесно кажучи, як це працює, але трошечки спойлерів вам. Додивіться цей ролик до кінця, і там ви знайдете щось цікаве в кінці або десь наприкінці про дану інформацію. Також вони написали про те, що весь одяг вони переробили під кожну з фігур, і так само у майбутніх оновленнях будуть виправляти якісь певні глюки, які вони не виявили під час бета-тестування. Тож, знову ж таки, їм потрібен буде час, щоб все стабілізувати під нас. Тобто, якщо ви там помітили якийсь глюк, ви там знімаєте або на скрін, або там, якщо буде взагалі круто, на відео, і надсилаєте розробникам, щоб вони якось вирішили цю проблему. Тож, допоможемо їм, щоб гра стала краще. Також слід звернути увагу на анімацію. Ми розуміємо, що наші персонажі знову ж таки вийдуть сирими. Гаразд, але дякую, що хоча б оновили. І, надіюсь, у майбутньому їх, ну, якби стабілізувати, будуть виглядати все так, як потрібно. Тобто, що вони пишуть? Щоб отримати вигоду від нової технології анімації та досягти вищого рівня якості, ніж раніше, їм потрібно робити це поетапно. Тому, коли випустять нових аватарів, деякі анімації будуть зроблені з використанням цієї технології. І з кожним випуском вони будуть покращуватися у нашій грі. Вони зосередились на основній анімації, а більше специфічні, будуть схожі або трошки кращі за поточні. Дуже цікаво, а проте тут десь є відео, думаю, ви це все побачите. Тож, знову ж таки, можна зробити висновок про те, що зараз все абсолютно буде сереньким, навіть та ж сама анімація, проте мені вже здається, вона така цікавенька, свіженька, але, ну, та. Потребує доопрацювань. Дуже-дуже-дуже сильних доопрацювань. Ну гаразд, мої враження будемо слухати у кінці відео. Також ще з приводу наших персонажів, верніше їх основної анімації.
А розробники затверджують, що основні анімації верхової їзди було оновлено. Це то хода, рись, галоп, польовий і кар'єр. Але це дуже довгий процес, і тому, будь ласочка, пишуть. Майте на увазі, що більшість другорядних анімацій, тобто емоцій і специфічні для квестів, ще залишаються старими. Як я розумію, ось ці емоції з чата в нас поки що залишаться тими ж самими і в майбутньому будуть оновлюватись. Також нам оновили зачіски. Це неймовірно круто, я дуже сильно рада цій новині. А проте, знову ж таки, деякі текстури наших зачісок або не до кінця опрацьовані, або, наприклад, якщо це довге волосся, воно буде уходити в нашу спинку. Трішки сумно, проте обіцянки, а нам, знову ж таки, будуть оновлювати у майбутніх оновленнях. Також розробники написали про текстури шкіри, тобто мається на увазі про рельєф м'язів, розтяжки, шрами, зморшки, веснянки, родими, п'ятна і все таке. Розробники пишуть, що вони заплановані, але доведеться почекати, оскільки в них щось там з продуктивністю не так, і тож у майбутньому їх також додадуть. Що мене порадувало більше всього, так це типи обличчя. Їх стало дуже сильно багато, вони усі дуже гарні. І тож, в принципі, вони кажуть, що залишаться вони ті ж самі, що і в бета-тестувальній версії, але, надіюсь, раніше, я вже побачила, що вони трішки змінені, більш підтягнуті, дуже гарні. Тож, це дуже гарна новина. Також, якщо спуститися униз цього блогу, був, відгук від арт-директора. І вона написала цікаву річ про те, що вони обмежились одною висотою персонажа, щоб вона працювала з масштабом гри. І, коротше, це дуже цікава інформація, адже вона пише, що тепер ми можемо запропонувати вам кращий загальний вибір завдяки цьому оновленню. І знову ж таки, воно буде попереду. Тобто, як я розумію, наш персонаж може бути вищим, бо, чесно кажучи, коли я перший раз побачила їх, мені здавалося, що це такі якісь маленькі карлики, які взагалі якось дивно виглядають, дуже пампушно так. Проте, вчора я знайшла у Інстаграм у амбасадорів і гейммейстерів фото цих оновлених персонажів, і я трішечки змінила свою думку. Тож, напевно, давайте будемо потрошки приходити до відгуків. Відповідно, ви тут, поки слухали мене, думаю, помітили, що у вас на фоні нові персонажі, тобто від самих же амбасадорів і гейммейстерів. А в принципі, мене дуже зацікавила ось ця робота. Хоч тут персонаж трішечки такий і пухнастий, трішки товстенький, і мені дуже сподобалось те, що наш персонаж вищий, ніж той, який у нас є. Це дуже цікавий факт, адже я думала, що вони будуть такими самими, або, можливо, таки і меншими. Бо, чесно кажучи, по пропорціям самого персонажа там на сайті, який нам предоставили для того, щоб ми створили свого аватарчика, то, тобто, мені здалося, що вони дуже сильно короткі, адже так якось пропорція зроблена, що тіло велике, туловище, а ноги такі маленькі, але кругленькі. Коротше, якось так. Але ось порівняно з Ідрісом, тобто, наш персонаж великий, він майже дорослий, майже, хоча обличчя іноді здається таким дитячим. Проте також нам амбасадорчик показав, як наш такий персонаж, якого вона створила, точніше, буде виглядати на різних породах коней. В принципі, виглядає непогано, мене дуже цікавило те, як буде він виглядати на поні. І, в принципі, я бачу, що його зменшили, це трішечки сумно, але я б хотіла, чесно кажучи, побігати і подивитися, як це виглядає, тож чекаємо нашого вівторка. І будемо самі, як то кажуть, тестувати. З приводу анімації. Мені дуже подобається те, що ці персонажі посміхаються, вони такі вже живі трішечки, а не такі сумні, як то кажуть, з одним виразом обличчя, а вони якось,
якось радіють, якось сумують, якось сляться, якось, не знаю, це дуже файно, мені дуже сильно сподобалось. Дякую людям, які показали нам це все, дуже цікаво виглядає. Так, з приводу анімації, ну, знову ж таки, дуже сильно сире все, дуже сильно, це стремно, чому воно висить. Не здивуюся, якщо у вівторок воно так все залишиться, як і у амбасадорів, але, надіюсь, можливо, виправлять. А, в принципі, мені дуже сильно подобається анімація дебів, я прям в захваті, ну, чесно кажучи, я прям вау. Вау-вау-вау, в захваті, він так ще ручками обіймає шийку коника трішечки, блін, це дуже файно. Також мені подобається анімація, як він гладить коней, це також так мило, я прям не можу, це так чудово, чий посміхається. А, мені подобається, що там якось руки згинаються, якось там ще щось, буде цікаво подивитися, як вони з емоціями це у майбутньому зроблять. Тож таке. А, думаю, той, хто займається спортом, зрозуміє і побачить те, що трішечки все не на місці, але так само. Якщо ви бачите, якщо ви знаєте, як робиться, напишіть їм, можливо, я не хочу, чесно кажучи, мені здається, вони знають, як це робиться, але просто чомусь не додали, а залишили на майбутнє. Ну, я правда не розумію, навіщо його все залишати на майбутнє. Але хоча, знаєте, можна, напевно, подумати про те, що їм потрібно щось у майбутньому випускати, а ні, щоб там щось пофіксити, то ми розтягнемо задоволення і будемо випускати потроху щось там до персонажа, так щось там, напевно, анімацію якусь там змінили, або там зачісок трошечки більше додали оновлених. Ну, коротше, можливо, це буде виглядати більш так. Тут я вже, чесно кажучи, не знаю, це треба з ними спілкуватися. Бажано не з підтримкою, а саме з амбасадорами, цими тестувальниками і гейммастерами. Вони трішки більше знають і, можливо, розкажуть вам трішки детальніше. Але знаєте, що цікавенького я побачила тут у цих всіх скріншотах? Вам не здається тут нічого такого цікавого, підозрілого? Взагалі, нічого? Ніяких змін ви тут не бачите? Не здається вам, що персонаж якийсь тут трішечки худенький? Ну, так би, якби мовити... Набагато худенький, ніж той, який створений у нас з першою формою тіла. От, нічого вам так не здалося? Бо мені, чесно кажучи, здається, що щось змінилось. Дуже приємна новина. Я дуже зраділа, коли це усвідомила. Тож, все-таки нам першу форму трішечки змінили. Хоча вони про цьому писали це, але на сайті, той, який вони нам надали тиждень чи два тому, вони нічого нам про це, ну якби, не сказали. Але дійсно, я дуже сильно рада. Це, чесно кажучи, мені аж підняло настрій, адже я дуже сильно сумувала через те, що ну, мій персонаж буде такий товстенький, я хочу, щоб він був худенький. Думаю, ви зрозуміли, чому. І тому ось, так би мовити, можливо, розробники якось дійшли, дослухались нас, почули. Адже весь той час, коли ти писав їм, ну, я, чесно кажучи, не писала, просто знайомі писали, то нічого, сказали, чекайте. Але це дійсно дуже гарна новина, і я вважаю, що... Тепер я можу з певністю сказати, що я чекаю цих персонажів. Ще вчора зранку я думала, все, я не хочу вівторок, я максимально запланувала цей день, тому я вийду пізно. Тому і ось так от, коротше, я ну, не хотіла я їх бачити. Проте зараз от мене заспокоїли ці скріншоти, і тепер я їх дуже сильно чекаю. Напишіть обов'язково, що ви думаєте про це все, як вам персонажі, як вам майбутнє оновлення. До речі, пам'ятайте, що воно вийде 20 червня, а не 21, тобто вони вийдуть у вівторок. Тому ось так от. Дуже буду чекати ваші коментарі. Мені дійсно цікаво, що про це думають люди і інші люди. Ну, а я буду з вами прощатися. Велике дякую за перегляд, гарного настрою всім і бувайте!